В Одесі спостерігається високий рівень захворюваності на кір. За перші 10 днів січня до лікарні потрапило 50 пацієнтів з таким діагнозом. Переважна більшість – дорослі. Поряд з тим, рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип цього тижня знизився. Ще минулого тижня спостерігалося зростання захворюваності. З таким діагнозом щоденно до інфекційної лікарні потрапляли близько 70 людей. Це були переважно пацієнти з ускладненнями. В прошлом году было мало гриппа, просто было мало гриппа. По сравнению с этим годом гриппа было меньше. Конечно, сравнивать с уровнем 10-11 годов нельзя, потому что тогда было очень много. Тогда была вспышка гриппа очень большая. Но в этом году количество больных гриппом больше, чем в прошлом году.